Вітаю! Відкритий продовжує свою роботу і, як завжди, у цій порі новини. Для вас у студії працює Вікторія Вахрушина. І про головні події понеділка та вихідних наша команда зібрала для вас випуск. Дві ліві лапи та фейкова корона. Верховна Рада затвердила у першому читанні законопроєкт про великий герб України. Деякі історики і геральдисти критикують запропонований ескіз. На Дніпропетровщині зібрали найкращі за останні роки врожай гранніх зернових. Загалом майже 3,5 мільйона тонн. Це на 20% більше, ніж торік. Свято краси та грації. У Дніпрі фінішував перший міжнародний турнір з художньої гімнастики. Змагання зібрали 500 спортсменок із України, Лівана, Великобританії та Ізраїлю. І тепер про це та інше більш детально. В Україні з'явиться великий герб. Можливо. У День незалежності нардепи прийняли його проєкт в першому читанні. Рішення народних обранців викликало неоднозначну реакцію в українців. Чому й досі країна живе без одного із державних символів? Та чи вдасться Зеленському втілити свої амбіції, розбирався наш Олександр Тущенко. За час незалежності було 4 спроби затвердити великий державний герб України. Це останній переможець конкурсу, робота автора Олексія Кохана. Але цей ескіз не вподобав президенту. Володимир Зеленський запропонував інший варіант. І саме його прийняли народні обранці у першому читанні. За 257 рішення прийнято. Більше все-таки з Архангелом Михайлом більше. Чому саме? Ну, Україна завжди була православною країною. Для вас який краще? Як на мене, вони обидва гарні. Ну, по-перше, яскраві кольори. По-друге, все ж таки національний герб України в центрі. Калина також. Доволі таки красивий. Мені все подобається. Зовсім інші пристрасті кипіли в соцмережах. У день затвердження ескізу герба в інтернеті розгорілися справжні баталії. Конституція України передбачає запровадження великого державного герба. Це вже давно треба було зробити. А для нас це зараз має значення? Мені по барабану, який герб у України. Люди єлі виживають. Стяг також перенести вгору, а внизу має бути чорно-червона стрічка. Чорний колір – це символ чорноземів, якими багата Україна. Червоний колір – це символ крові, якої так багато проливав український народ. На один позитивний відгук 15 негативних серед претензій. Щитотримачі топчуть національну символіку. Ніхто не знає, який вигляд має справжня корона Ярослава Мудрого та у лева дві ліві лапи. Девізна стрічка, ну, навряд чи повинна бути у вигляді кольорів національного прапора. І тоді будуть самі по собі відпадати оці питання з приводу того, що щитотримачі топчаться на девізній стрічці. Автори герба знехтували більшістю геральдичних канонів, переконаний геральдик Віктор Воронов. Недотримана й символіка певних елементів, тому й виникла плутанина. Калина опущена донизу, яка присутня у нас у символіці доволі часто, вона частіше всього подається кихтам до гори. Деякі взагалі не розуміють, навіщо великий герб, адже вже є малий. Історик Максим Кавун каже, великий герб виступає об'єднуючим елементом, згуртовує схід та захід країни. Галицький лев, галицько-руський, як тоді казали, він спочатку галицьких князів, королів походить. Це козак з самопалом, емблема потім, геральдична емблема війська Запорозького низового на землях, якого ми знаходимося. Багато людей дуже неправильно ототожнюють Запоріжжя з містом. Це Запоріжжя – це історична назва краю, Дніпропетровська область – центр цього краю. Саме така необхідність духовного об'єднання постала ще на початку 20-го століття, коли президент УНР Михайло Грушевський вперше запропонував великий герб. Потім це питання піднімали в українській діаспорі і лише після проголошення незалежності України в Конституції окреслили великий герб як один з державних символів України. А в будь-якому випадку, хочеться нам цього чи не хочеться, ми повинні виконувати норми Конституції, а відповідно великий герб повинен в Україні існувати. Щоб затвердити новий державний символ, потрібно 2/3 голосів Верховної Ради, тобто не менше 300. Дата розгляду законопроекту в другому читанні ще не визначена. Критики проекту пов'язують його з амбіціями Зеленського залишити свій слід в історії. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».
Паркування по-дніпровськи. Перевірка водіїв на правильність паркування, зонування, здорожчання тарифів та штрафи. Як працює система паркування у Дніпрі? Далі в сюжеті. У спорядженні інспектора з паркування – планшет для перевірки оплати парковки і принтер для друку штрафних квитанцій. Та насамперед, каже спеціаліст, перевіряє паркомат на справність. Так, бачите, даний паркомат працює, все нормально. Після цього інспектор йде до машин, наводить камеру на номер однієї з автівок, сканує його і перевіряє, заплатив водій за парковку чи ні. Тут, от у цього чоловіка, у цього водителя абонемент. Тобто вона показує, що оплата. Абонемент дає змогу водію зупинитись на будь-якій платній парковці Дніпра. Його наявність значно спрощує процес паркування, та й по кишені менше б'є, зазначають у компанії оператора паркувальних майданчиків. Наразі місячний абонемент – 999 гривень, квартальний – 2400. Ми зараз спеціально не стали піднімати, там, завищати ці сильну стоїмость абонементів. Вот, подняли всего лишь там на 100 гривень месячный абонемент и на 200 гривень там квартальный. Вот, то есть если мы будем брать там суммарно для людей, которые там ездят на работу, паркуются в центре города, то эта стоимость там им часа составляет 2 гривни 77 копеек. Зараз у Дніпрі 4 паркувальні зони – А, Б, С і З. Ціна годинного перебування на кожній з них різна. Зокрема, зона А – це центр міста, і година паркомісця коштує 18 гривень. Зона С – околиці, її вартість – 10 гривень. Водійка Людмила каже, ціни кусаються. Було 10 гривень, тут різко 18, то як-то чувствительно. Буває, треба на 20 хвилин, а оплата, розумієте, а треба за повною заплатити. Остановку зробиш вже, ну 10 хвилин, бувають, не влажуєшся в 10 хвилин. Проте у Дніпрі ціна за паркування значно дешевша, ніж в інших українських містах, запевняють в департаменті транспорту та транспортної інфраструктури міськради. До прикладу, за годину на парковці у середмісті дніпрянин платить 18 гривень, у той час як киянин – 35. Проте є у Дніпрі безкоштовні парковки. Від платних вони різняться лише розміткою. У платних – синьо-біла, у безоплатних – суто-біла. У нас на сьогоднішній день більше 200 безплатних парковок. Общее количество паркомісць – 8330. А якщо сравнивати з платним форматом, то на сьогоднішній день у нас платного формату 5200 парковочних міст, але при цьому в рамках цих платних парковок обустроєні безплатні місця для ліц з інвалідності, то порядка 600 таких парковок. На платних парковках безкоштовні лише перші 10 хвилин. За день інспектор перевіряє майже 200 автівок. Якщо ми бачимо примірну оплату, ми фіксуємо машину. По закону ми повинні дати чоловіку, водію, 10 хвилин на оплату. Согласно этого, через 10 минут мы проверяем еще раз, проходим, и если уже видим еще раз неоплату, то, соответственно, выносим штраф. Сума штрафу залежить від годинного тарифу на парковці. Якщо водій сплачує його в перші 10 днів, то за законом за ним половина від виписаної суми. З одного паркомісця щомісяця виходить приблизно 400 гривень. Частина йде до бюджету міста, інша – оператору за обслуговування парковок. За серпень вже зібрано 4 мільйони гривень. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». Не впоралися. Україна розриває контракт із виробником індійських вакцин, бо він не поставив більш як 11 мільйонів доз вакцин Covishield і Novavax. Про це заявив міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко. Гроші, які заплатили за контрактом, мають повернути. За словами Ляшка, на цей час Україна через британське закупівельне агентство перезаконтрактувала необхідний обсяг вакцин. Нагадаємо, в травні власник Інституту сироватки Індії Сайрус Пунавала під час зустрічі із президентом Зеленським запевнив, що Україна буде серед пріоритетних країн, які отримують законтрактовану вакцину. Однак індійський уряд так і не відновив її експорт. Відкрив вогонь серед натовпу. У Дніпрі в одному з парків розваг чоловік стріляв з пістолету. Випадок стався у неділю, вночі 29 серпня. На виклик прибули 3 екіпажі патрульних. За попередньою інформацією, під час відпочинку між двома компаніями виникла сутичка. Один із чоловіків почав погрожувати зброєю і зробив кілька пострілів. У результаті одна людина постраждала. У неї вогнепальне поранення стегна. Першу допомогу постраждалому надали в 16-й міській лікарні. Триває досудове розслідування. Шира вдалося затримати, а ось його поплічник втік з місця пригоди.
Слідчі відділення поліції номер 5 розпочали досудове розслідування за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України. Поліцейські затримали чоловіка в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України та повідомили йому про підозру. Наразі вирішується питання про обрання чоловіку запобіжного заходу, триває досудове розслідування. Санкція даної статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі від 3 до 7 років. До нового навчального року готові. Майже в 90% шкіл та дитсадків Дніпропетровщини завершили ремонти. Про це повідомили на брифінгу в облдержадміністрації. Забезпечити школярів і новими підручниками. До освітніх закладів передали майже по 300 тисяч книжок для учнів 4-х та 8-х класів. Крім того, аби не наражати дітей на небезпеку, до 1 вересня дві дози вакцини проти коронавірусу отримали 50% педагогів регіону. Натомість дітей поки не щепитимуть. Цьогоріч на Дніпропетровщині за парти сядуть майже 350 тисяч школярів. Наразі на державному рівні щеплення дітей не розглядається як обов'язкове, але батьки мають можливість звернутися до своїх сімейних лікарів, якщо дитина старше 12 років. І за бажанням, знову ж, батьків можна зробити щеплення. Такі щеплення необхідно зробити в першу чергу дітям, у яких є високі ризики перебігу ускладнень хвороби, тобто у кого є предписання від лікарів. Учні 143-ї школи, які у 2017 році найпершому у Дніпрі почали навчатися за системою НУШ, перейшли до 5-го пілотного класу. Їх 60, їх навчали не так, як зазвичай. Тоді в Україні таких першачків набрала сотня шкіл, а у 2018-му так стали навчати першокласників усі школи. Дітям не ставили оцінки, дозволяли ходити класом під час уроку та вчили граючись. Педагоги 143-ї школи результатом задоволені. Щоб навчатися за методикою НУШ і у старших класах вчителі пройшли навчання та отримали сертифікати. Кажуть, нині вони забезпечені усім необхідним для якісної освіти – новими меблями, підручниками, інтерактивними дошками. Цьогоріч для оснащення пілотних 5-х класів 143-я школа отримала 400 тисяч гривень з державного та міського бюджетів. За них придбають комп'ютери, роздатковий матеріал, інтерактивні панелі та принтери. Цьогоріч в Україні навчати п'ятикласників за системою НУШ будуть у 136 школах. Вони найпершими випробують нові освітні методики. І вже у 2022-му систему розповсюдять на всі українські школи. Діти розкутіші і вільно себе почувають. Вони не бояться висловити свою думку. У них немає такого поняття дисципліна на уроці, руки склали, сидимо. Ми працюємо, ми вільно переміщаємось по класу, ми разом з учителем творимо. Немає певних таких підручників, які тільки були б сталі. Тобто я даю простір для фантазії. Якщо я буду дотримуватися певних, там, наприклад, додаткової літератури, зошитів, да, роздрукованих, то я буду вже направляти конкретно в якесь русло дитинку. А тут важливо, що дитина має проявити себе. І дуже важливо, знаєте, що вони не відчувають дискомфорту від того, що хтось знає краще, хтось гірше. Вони знають набагато краще в порівнянні з вчорашнім днем. На Дніпропетровщині зібрали найкращі за останні роки врожай ранніх зернових. Загалом майже 3,5 мільйони тонн. Це на 20% більше, ніж торік. Цьому посприяла погода. Зокрема, достатня кількість опадів, розповіли в обласному департаменті економічного розвитку. Загалом в області зібрали 2,5 мільйона тонн озимої пшениці, понад 450 тисяч озимого ячменю, майже 390 тисяч тонн ярого ячменю та 42,5 тисячі тонн гороху. А ще на молоті тили овес та озиме жито. Модернові парки та зони дозвілля, сучасна амбулаторія, багатофункціональні спортивні комплекси. Відкриття нових інфраструктурних об'єктів до Дня міста для Кам'янського вже традиція. Не буде виключенням і 271-й день народження. Напередодні міський очільник Андрій Білоусов об'їхав локації та перевірив, як просуваються будівельні роботи. Подробиці – далі. Обрізають дерева, встановлюють нові дитячі майданчики, лагодять дороги і пішохідні зони. У Кам'янському кипить робота. Місто готується до чергового дня народження. Зараз взялися за тротуари. Вони не знали ремонту десятки років. До кінця 2021-го їх реконструюють на 16 вулицях. Плануємо в поточному році виконати поточний ремонт по вулиці Сачко, по вулиці Матросова, по вулиці
Василя Стуса по проспекту Аношкіна, по проспекту Свободи. Ми вибрали ті вулиці, на яких найбільший трафік жителів міста. Нині комунальники зрізають старе дорожнє покриття, згодом покладуть новий асфальт. Місцеві задоволені. Я люблю свій город, очень люблю. Робота почала кипіти в городі. В лучшу сторону. А на перехресті вулиць Грушевського та Звенигородського ремонтують автобусну зупинку, обрізають дерева та кущі, прибирають сміття. Це дасть можливість більш якісно обслуговувати наших мешканців маршрутним транспортом, покращить видимість перехрестя учасників дорожнього руху. Паралельно з відновленням дорожньої інфраструктури створюють і нові ігрові зони для маленьких кам'янчан та завершують будівельні роботи на кількох локаціях у різних районах. Загалом їх 7. Це подарунок городянам до Дня міста, каже мер Кам'янського Андрій Білоусов. Провів об'їзд об'єктів, відкриття яких планується у середині вересня до Дня нашого міста. Це два спорткомплекси на Черемушках біля 18-ї школи та на проспекти Перемоги. Це лівобережний парк, який зараз ми реконструювали, і обсяг його зріс більш ніж в 3 рази, а також парк по вулиці Охтомського, який ми будуємо з нуля. Це повний капітальний ремонт другої лікарні, де ми повністю ремонтуємо фасад, заміна вікон, нові меблі, реконструкція приміщень, а також будуємо з нуля амбулаторію в селищі Романка. А ще кам'янчани отримують оновлений концертний зал на лівобережжі. Крім того, зараз у місті будують льодову арену, споруджують найбільший спорткомплекс на проспекті Конституції, завершують ремонт шкіл та реконструкцію 10 лікарняних відділень. Роботи на цих локаціях планують завершити до кінця року. Ірада Якімова, Максим Алещенко, Ігор Василенко, Open News, телеканал «Відкритий». Сучасний медзаклад з діагностикою та реабілітацією. У Дніпрі реконструюють дитячу лікарню номер 5. Роботи на завершальному етапі. Підрядники замінили всі комунікації. Зараз працюють над внутрішнім оздобленням і утеплюють стіни. Оснастили медзаклад і потужною вентиляцією. Влітку вона охолоджуватиме приміщення, а взимку нагріватиме. Палати будуть на 1-2 дітей. Зараз дизайнери вирішують, у які кольори їх краще розфарбувати та які малюнки нанести. Після ремонту можливості лікарні розширяться. Там відкриють консультативно-діагностичне та педіатричне відділення. Встановлять і 4 спеціальні ліфти для маломобільних. Гідравлічний підйомник буде і в басейні. Протягом року у стаціонарі лікарні приймають до 4 000 маленьких пацієнтів. Младша дочка, я почти 4 года мы находимся на лечении. Мы через каждые 2-3 месяца мы приезжаем на обследование. Ждем, ну, конечно, улучшений, чтобы было все хорошо. Ну, как бы не столько для себя, сколько для детей. Будет приобретен новый рентгеновский аппарат. У нас был старый. Это будет цифровой рентгеновский аппарат. Безусловно, улучшит диагностику. У нас, я надеюсь, появится новый аппарат для денситографии. Это для измерения толщины костной ткани, чего раньше не было. Зручні та комфортні палати на 1-2 дітей також будуть з яскравими стінами, кольоровими та малюнками. Після оновлення дитяча лікарня буде нагадувати швидше дитсадок, аніж медзаклад. Рівні права – великі можливості. На Дніпропетровщині відбувся 4-й всеукраїнський гендерний форум. Ініціатор проєкту – Дніпропетровська облрада. На заході зібрався депутатський корпус і запрошені гості – спікерки з різних районів Дніпропетровщини та Франції. Основна задача форуму, кажуть організатори, – створити комплексний і всебічний підхід до гендерної політики. Подробиці у наступному сюжеті. Вже 4-й рік поспіль на Дніпропетровщині сотні жінок і чоловіків збираються разом, щоб обговорити надважливу для суспільства проблему – гендерної рівності. Вирішили на цьому форумі зробити акцент саме на роботу представницької гілки влади з науковцями. Ми вирішили працювати за 2 напрямками. Перший напрямок – це самі сучасні тенденції у сфері гендерної політики всього світу. І другий напрямок – це обмін корисним досвідом, самими ефективними кейсами. Ділилися досвідом запрошені експертки. Усі вони – представниці різних сфер Дніпропетровщини. Світлана Спажева – голова Покровської селищної громади. Підняла тему жінок та місцевого самоврядування. Гендерні питання і рівні права і можливості – це всі сторони нашого життя. Це медичні питання, соціальний захист, безпека в громаді, житлово-побутові питання.
питання. Деякі спікерки долучилися до форуму у форматі онлайн. Одна з них – Людівіна Стієн, спостерігачка спеціальної моніторингової місії ОБСЄ. У залі зібралася майже сотня учасників. Це депутатки Дніпропетровської облради, представниці територіальних громад регіону. Серед них і Тетяна Бур'ян. Якщо зробити такий порівняльний аналіз, більше чоловіків у владі завжди чоловіки. А жінки – це ті, як би сказати, люди, які тягнуть цей віз. Серед основних проявів гендерної нерівності експерти називають вікову дискримінацію, сексизм у рекламі та складність працевлаштування серед жінок. Порівняно з європейськими країнами, Україна гірше має показники, особливо що стосується гендерного розриву в оплаті праці. А в нас в області, згідно з даними гендерного портрету області, в нас ще вище, більше цей розрив, ніж в Україні. На всеукраїнському гендерному форумі провели і дві сесії у форматі питання-відповідь. Це не тільки обговорення тих проблем, які існують, це і визначення майбутніх перспектив розвитку нашої країни в цьому напрямку, тому що забезпечення гендерної рівності – це демократичний розвиток країни. Всеукраїнський гендерний форум «Рівні права, великі можливості» триватиме до жовтня 21-го. У планах – соціологічне опитування серед населення, семінари-тренінги для територіальних громад. На сьогодні Україна на 74-му місці зі 156 у глобальному індексі гендерного розриву. Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». У Дніпрі відбувся забіг пам'яті на честь загиблих захисників. На футболці кожного учасника – ім'я воїна, який віддав життя за Україну. Загалом в акції взяла участь понад сотня людей. Всеукраїнська акція «Шануй воїнів, біжу за героїв України» пройшла і в інших регіонах. Долучився до забігу і наш Олександр Тущенко. Ветеран Олег Чистопольцев біжить за свого побратима Миколу Курноса, який загинув в Іловайському котлі. Чоловік служив в добровольчому батальйоні «Дніпро-1» та був серед 366 українських воїнів, які не повернулися з поля бою. Олег та Микола були друзями. Я не потрапив саме в Іловайськ, тоді наше перше відрядження, скажімо так, було в Іловайськ, саме на допомогу, але вже тоді було декілька кіл оточення, і тому ми не прорвалися на допомогу до своїх побратимів. За воїнів, які загинули за незалежність України, бігли і ветерани, і студенти, і навіть цілими родинами. Одним про героїв розповідали рідні, які воювали на Донбасі. Інші дізнавалися імена зі стел на алеї героїв. Їх і викарбовували на футболках. Ми з дружиною написали ці фамілії, які взяли з пам'ятної дошки. І хочемо таким чином нагадати людям про цих людей, які, на жаль, не змогли вернутися до своїх сімей, до свої рідні. Сьогодні я бігу за друга мого отця і за його сослуживця. Алтунін Валерій. В забігі участвую перший раз, да. Полюбила біг і побачила, що в кругу, в принципі, в якому я спілкуюся, проводиться таке, як це забіг по бігу, тому вирішила прийняти участь. Перший забіг відбувся 25 серпня 2018 року в Києві. Він зібрав 300 учасників. Заснував цю традицію батько загиблого героя Олег Дурмасенко. В Дніпрі ж акцію організовують Мінветеранів, облдержадміністрація та громадські організації. Дніпро вкотре раз вже зібрався на такий дуже важливий захід, який присвячений нашим загиблим героям. Тому що Дніпровська область має більше 607 родин загиблих і наших колег-героїв, які увіковічені на нашій алеї пам'яті. Учасники пробігли майже 2 кілометри шлях сквером героїв від алеї пам'яті та навколо облдержадміністрації. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий». Ще один забіг у Дніпрі – з перешкодами та на Монастирському острові. Взяла у ньому участь більш ніж 1000 витривалих. Долали 3 та 5 кілометрів. На дистанціях на бігунів чекали понад 25 перешкод, серед яких підйом по канатах, прохід під колючим дротом, біг по воді. Учасників розділили на категорії – забіг еліт, стандарт та командні старти. Після фінішу всі бігуни отримали медалі, а в категорії еліт – ще й кубки, призи від партнерів та кваліфікації на участь у чемпіонатах Європи і світу. Наступний етап регіональних змагань – 9 жовтня у столиці. Хотілося б спробувати себе, спробувати свої сили.
спробувати щось нове. Я так взагалі займаюся спортом, але таким видом спорту ще не займався. А я вважаю, що дуже важливо такі організовувати заходи, тому що вони об'єднують. Об'єднують людей, об'єднують нації, об'єднують все. Так, дійсно, це вперше, коли дистанція майже на 100%, якщо ми виключимо водний етап, то складається з піску. Відповідно, це значно ускладнює подолання самої траси, збільшує час перебування на дистанції. Ще дві медалі додали до скарбнички національної збірної паралімпійці Дніпропетровщини. Сьогодні легкоатлетка Зоя Овсій здобула бронзу на Паралімпійських іграх у Токіо. Вона виборола нагороду на змаганнях з метання диску. Про це повідомили в обласному управлінні молоді та спорту. Водночас бронзову медаль у складі чоловічої збірної з плавання в естафеті здобув Денис Дубров. Це вже його друга нагорода. У неділю плавець виграв золото у плаванні на дистанції 200 метрів. Загалом для спортсменів області вихідні стали врожайними на медалі. Срібною призеркою Паралімпіади в Токіо стала легкоатлетка Анастасія Москаленко. Вона виборола медаль в метанні булави. А дзюдоїст Руфат Магомедов здобув бронзу. На іграх у Токіо спортсмени Дніпропетровщини завоювали вже 8 медалей. За підсумками 6 змагальних днів Україна на 5-му місці у загальному командному заліку. У національній скарбниці 54 медалі. Свято краси та грації. У Дніпрі відбувся перший міжнародний турнір з художньої гімнастики «Дніпро Diamonds Open Cup». Змагання зібрали 500 гімнасток з України, Лівана, Великобританії та Ізраїлю. Учасниці від початківців до титулованих спортсменок. За виступами грації спостерігав і наш В'ячеслав Куліш. Цей танець з булавою приніс 14-річній Емілії Лавринець вже четверту золоту медаль. Юна дніпровська зірка стала героїнею міжнародного турніру в категорії кандидатка в майстрині спорту. До цього дівчина вже тричі піднімалася на вищу сходинку п'єдесталу в багатоборстві та в особистих правах з м'ячем і стрічкою. Своїм виступом задоволена, зізнається гімнастка. Я виходжу на площадку, щоб показати все майстерство, все, що я отрабатувала, і перевірити перед к крупными стартами упражнения. І завжди рідні стіни допомагають, звісно ж. Натомість у вправі з обручем не було рівних дніпрянці Яні Гливенко. Аби бездоганно виконати свою програму, треба майстерно володіти тілом і гімнастичним знаряддям. Для цього потрібно багато тренуватися, ділиться секретами спортсменка. Повинні бути акуратні ловлі, натягнуті стопи, це в усіх видах обов'язково. Потрібно робити дуже музикально. Щоб попадати в ринг, у мене дуже емоціональна музика, і це потрібно все передати повністю. Упражнення і смисл його. А ось так танцює зі стрічкою під музику гурту «Воплі» від Оплясова чемпіонка змагань у категорії майстри спорту Дана Кузьміч. Номер має захопити і глядачів, і суддів. Тоді буде ефектний кінцевий результат, каже гімнастка. Танець саме трудний, але красиво смотриться на площадці. Широко ленти роботи, щоб не запутуватися в ній. Натягнуті руки і ноги. Чемпіонка Ізраїлю Карина Гороховська не виграла медалей, але завоювала любов глядацької аудиторії. Показовий виступ гімнастки під безсмертну композицію Фредді Меркюрі нагородили оваціями. Карина розповідає, вона із гімнастичної династії. Крім того, у неї дніпровське коріння. У нашому місті й досі живуть її дідусь з бабусею. Тому спортсменка зраділа, завітавши до Дніпра. 18 років я тренуюсь і ніколи не бачили мене по-настоящему. Тільки там в телефоні і взагалі. Так, для мене це дуже важливе це виступлення. Тут школа гораздо краще, ніж в Ізраїлі, як по мені. Она более правильная, но у каждого тренера есть свой какой-то что-то интересное, что можно научиться. Тренує Карину та інших ізраїльських гімнасток її матір Анна. Жінка у захваті, каже, на цьому турнірі дівчата перевершили її сподівання. Мої діти виступали краще, ніж на тренуваннях. Я їм це сказала всім. Дівчатки, ви виступили краще, ніж на тренуваннях, робили танець. Це було щось... Я поэтому и сказала, это было что-то невероятное. Перший міжнародний турнір з художньої гімнастики Diamonds Open Cup зібрав 5000 спортсменок з України, Лівану, Великобританії та Ізраїлю.
очередь эти соревнования мы организовывали для того, чтобы всколыхнуть и поднять на следующую ступеньку своих гимнасток. Конечно, вот все тренеры, которые здесь присутствовали, сказали, что для них это был хороший стимул и толчок. За три дні дівчата розіграли комплекти нагород у вагатоборстві та особистому заліку. Чемпіонки та призерки отримали кубки і медалі. Масштабний турнір з гімнастики пройшов за підтримки Всеукраїнського благодійного фонду «Мироздання». В'ячеслав Куліш, Сергій Макаров, ОПНЮС, телеканал «Відкритий». Це всі новини на цю годину. Бажаю вам гарного настрою та приємного вечора. Більше інформації читайте на нашому сайті opentv.media. Сюжети можна переглянути в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Будьте на позитиві та сповненими наснаги.